Борис Джонсон та британські політики зворушливо привітали Україну з Днем Незалежності. Прем'єр-міністр заспівав та навіть заговорив українською. Зворушливе привітання опублікували на офіційній сторінці відомства у Твіттер. Так дипломати українською мовою процитували слова з пісні Тараса Петрененка «Україна». На тлі звучала музика цього легендарного твору. У кінці ролика до привітань приєднався і сам Борис Джонсон.